У Зеленського підтвердили, що США дозволили завдавати ударів по Російській Федерації наданою зброєю. Про це «Гардіан» заявив речник президента Володимира Зеленського Сергій Никифоров. Йдеться про обмежене використання американської зброї у прикордонному з Харківським регіоні. Рішення дозволяє Україні використовувати надану США реактивну систему «Хаймарс» для ударів по російській армії. Це значно посилить нашу здатність протидіяти російським спробам наступати через кордон, зазначив речник президента України. За словами президента, Сполучені Штати повинні більше в нас вірити. Зеленський каже, без цього зеленого світла інші союзники, наприклад, Велика Британія, також можуть не дозволити Україні використовувати свою зброю великої дальності. Повірте нам, ми повинні відповісти. Вони не розуміють нічого, крім сили. Ми не перша і не остання ціль, сказав він про Росію. Не всі поки згідні надати нашим силам оборони таке право, але процес рухається. Тож нагадаємо собі цю історію. Історію прохань від наших офіційних осіб дозволити давати відсіч кремлівським окупантам. Ще напередодні з'явилася інформація, що Джо Байден таємно дав Україні дозвіл на удари всередині Росії зброєю США. Про це писало видання «Політико». Адміністрація Байдена, за словами журналістів видання, тихо дала Україні дозвіл завдавати удару всередині Росії, виключно у районі Харкова, з використанням наданої американцями зброї. Про це напередодні заявили 3 офіційних осіб США та 2 інших людей, знайомих із цим кроком. І це має стати серйозною зміною, яка допоможе Україні краще захистити місто. Україна звернулася до США з проханням змінити політику лише після того, як цього місяця почався наступ Росії на Харків. За останні кілька днів Штати ухвалили рішення дозволити Україні гнучкість для захисту від атак на кордоні біля Харкова. По суті, тепер Україна може використовувати надану США зброю, таку як ракети та гранатомети, щоб збивати запущені російські ракети, що прямують у бік Харкова, у війська, які скупчуються біля російського кордону поблизу міста, або ж російські бомбардувальники, які запускають бомби в бік української території. Але один із чиновників сказав, що Україна не може використовувати цю зброю для ураження цивільної інфраструктури або запуску ракет великої дальності, таких як армійська тактична ракетна система для ураження військових цілей у глибині Росії. «Політико» також пише, що це приголомшливий сув від американської влади. Погіршення умов для України на полі бою, а саме просування Росії та покращення позицій на Харківщині, змусили президента Байдена змінити свою думку. Я ж нагадаю, що в середу держсекретар Ентоні Блінкен, який підтримує скасування обмежень, став першим офіційним представником США, який публічно натякнув, що Байден може змінити курс і дозволити такі удари, заявивши журналістам, що політика США щодо України буде змінюватися за потреби. Ще однією визначальною рисою нашої підтримки України уже понад 2 роки є адаптація, залежно від того, як змінювалися умови, поле бою, дії Росії з погляду того, як вона проводить свою агресію та ескалацію. Ми також адаптувалися та пристосувалися, і я впевнений, що ми продовжимо це робити. Адаптовуватися і пристосовуватися, коли ти перша демократія світу, а вороги вільних цінностей просуваються щодня, це, звісно, окреме філософське питання. Однак, скоріш за все, такий дозвіл вже незабаром буде офіційно прокоментовано та підтверджено, як вже кілька разів траплялося під час російсько-української війни. Адже спершу США не хотіли давати будь-якої летальної зброї, потім не поспішали дозволяти передавати Україні винищувачі західного зразка. І, як кажуть в інтернетах, зараз ми тут, на моменті, коли дозволили бити американським озброєнням по території ворога, а саме по військових об'єктах. Я ж нагадаю, уже понад 10 країн-партнерів офіційно повідомили, що не проти використання їхньої зброї для атак на країну-агресорку. Йдеться про Францію, Литву, Латвію, Канаду, Швецію, Естонію, Польщу, Фінляндію, Чехію, Велику Британію та Нідерланди. І от тепер обмежено такий дозвіл надали у США. Наприклад, міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон під час візиту до Києва заявив, що Україна має повне право використовувати зброю, надану Лондоном, для ураження цілей всередині Росії, оскільки Кремль атакує об'єкти України. Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик вважає, що не має бути жодних обмежень щодо
використання військової техніки, яку надають Україні. За його словами, Польща не має жодних заперечень у цьому питанні, а також країна намагається переконати інших партнерів. А от президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що союзники мають дозволити Україні нейтралізовувати військові бази, з яких запускаються ракети. Він уточнив, що французька зброя має вражати тільки військові об'єкти російських загарбників, цивільні у жодному разі. Неоднозначною лишається позиція Німеччини. Канцлер Олаф Шольц під час спільної прес-конференції з президентом Франції заявив, Україна має використовувати надану їй зброю у межах чинних правил, і це завжди має бути в межах міжнародного права. Канцлер також зауважив, що Німеччина і Франція надали Україні різну зброю, тобто слова Шольца не дають прямої відповіді. Можливо, цей процес трохи зрушиться після того, як міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус напередодні відвідав з неоголошеним візитом Одесу та зустрівся зі своїм українським колегою Рустемом Умєровим. Два чиновники відвідали навчальний полігон Збройних сил України, де активно готуються наші військові. Борис уже не вперше приїжджає в різні області по всій Україні. Йому важливо розуміти ситуацію, бачити на власні очі стан справ у різних регіонах країни, яка воює, зазначив міністр оборони України. Пан Борис оголосив про допомогу від Німеччини, яка включає ракети до систем протиповітряної оборони «Айріс-Т», артилерійські системи, запчастини до танків «Леопард», безпілотні системи та снайперські рушниці.